А з Каринкою сьогодні бейсбол. Давай. Не попала. Тільки що так класно попадав, а зараз уже не можу. Давай, я легенько, давай. Ай, майже. Так, третя спроба. Давай. Не попали з третьої спроби. Ну нічого. Якийсь удар та й буде. Ай. Тато не туди кидає, правда? Тут все через тату. Ох, ти що, так далеко. Оце був удар класний. Все, можеш ти на бейсбол. Ще раз. Ох ти, так далеко кинула. В іншу сторону відбила. Кароліна захотіла на сонце вийти. Ой, дивись, який жук. Який? Я навіть не знаю, що це за жук такий. Такий скоричневий. Відбила, але не тим. Давай ще разок, попади так добре. Давай. Помінялися рулями. Тато відбив, тільки не туди. На, ще раз кидай. Спроба номер два. Та де то в землю? Ні. Перекидай. Давай. О, получилось. Ми закинули в кущ, зараз я його заберу. Побавилися бітами. Давай, бейсбол закінчився. Я буду йому віддавати. На, йди, віддавай. Позичили бейсбол. Суперстарси, квіточки. Моя квіточка, єдинорожок, в єдинорожку там скарби. Що в єдинорожку? Жувачки. Жувачки. Там їдемо вниз, запускай ракету. Жу! Все, полетіли. Полетіли ще раз на вулицю. Просто грали в бейсбол і нас дощик загнав додому. Вже, вони, може, вже вернулися. Можеш? І покидали таке. Тут купалку, біту і кульки. Так? Так. Хочеш ще грати в бейсбол? Так, сподобалося. Так. А ну покажи, що там. Які скарбики. Угу, крутело. Все, можна закривати. Давай. Давай тут покрутимося, але так обережно. Ой, обережно, ой, тримайся, бо ти так розкрутилася. Все, така аеробіка. Так, все мокре, ну бо дощ був, я ж казав, що дощ був. Ти якраз з той час трошки поспала. Утворилось таке, бачик, калюшка. Розкажи мені, де ти навчилася бавитися в бейсбол з тою битою палкою і кулькою? Ми ж тебе не вчили. Ти що, побачила то десь на відео? На комп'ютері. На комп'ютері бачила, як грають в бейсбол. Я то думаю, що ми тобі не казали, а ти десь побачила, як то треба грати. Любить дитина воду. Я добирала і буду мити стіл. Будеш мити стіл, ясно. Поки Кароліна бавиться там водичкою, тато на тренажерах займається. От, чесно кажучи, я не знаю, от що це за тренажер такий. Можете написати в коментарі, бо я, ну, чесно кажучи, навіть не знаю, що він качає. Просто таке враження, що рухаєш ногами. Хіба на ньому класно сідати на шпагат. Це от єдине, що я можу так подумати про нього. Трошки набіглася з дівчатами в дворі. Я навіть не знаю, що вони за гру грали, тому що вони десь там за якимись деревами ховалися. А що ви грали з дівчатами? Бо я так і не зрозумів. Щось там ховалися від кого? Від монстрів. Від монстрів? Так. Ого. А хто був монстром? Ти.
Ну, добре, все, тато монстр був. Ви замовите на пошті багато стіків, що разом напитися. Якщо вони напиються, ці радики, що треба багато їсти, купити їм. Добре. Травички. Знайшла? Ну все, бери пінцет. Давай я той сік потримаю. А тут вже нічого нема. Все. Заховався від пінцету, і Кроліна так руками його легше дістати. Якщо він тут є, значить їх може бути ще багато. Я знайшла. Добре, йдемо. Ще один. Я сік допів, бо тут його вже чуть лишилося. З вишенькою нектар. Вибрала Сандору, мою любиму. Ще одного? То що сьогодні день равликів у нас? Ого, то тут ті дощові, коричневі. Да, коричневі вже збираєш пінцет. Показав Кароліні великого павука, а Кароліна каже, я його пінцетом брати не буду. А ну, чого? Треба заховати коробочку, де там акваріум дасти рибки великі, великі акулі то павука. Павука. Але бачила, який він величезний був? Бачила. Страшний, правда? Цього року щось дуже багато таких павуків величезних. Та то мушки літають, ідемо далі. Де полетіла мушка? Полетіла. Ей! Що знайшла? Що там? Ей! А, він вилазить? Бачиш, ти журавлик, він вилазить. Дивись, піву. Ага. Він страшний. Ого, туди не зайдеш, бо то все в траві. Ти можеш пустити таку бубу. Таку велику бубу можеш зробити, так? Та? Побачили от слимака, але туди не можна залізти. І ще вон з того боку якийсь жук великий сидить. Кароліна йде і розказує мені, що хоче, щоб я купив їй попугая. Щоб він з'їв того великого павучка. І сонечка. І сонечка? Я не знаю, чи він сонечка їсть. Сонечко такі жучки. Я не знаю, щось зрізають якісь дерева. То бензопила. Ні. Так. Це великий жук. Великий жук бензопила. Дивись, який жук. Угу. Це такий жук такий. Там вже залізуть! Там тікаємо! Дивись, і тут жуки, і тут згори ще жуки. Їх тут дуже багато. І туди поліз, до гори жук. Тут. Угу. Бачиш, тут багато тих жуків. Ей, він впав? Так, один пригає. Вони пригають. Так що тут близько підходити теж не можна до того кущика. Вони можуть кусити. Ну, не вони знаю. Можна, може бути. Їх можна великим пінцетом брати в коробку. Угу. Що, вилазить? Вибрутки. Хотів втікати, так? Вишеньки ростуть, а вони ще не доспіли. Бач, вони ще зелені і трошки червоніють. Ще ні. Можна ще... равликам дати їсти. Равлики не будуть їсти, вони ще не доспіли. Коли от вишеньки будуть червоні, тоді можна буде. Ей, чуєш? Що ти там? Знайшла ще якогось жука? А, мурашка. Взяла, збила мурашку. Там малинка буде рости. Там теж малина росте. Там, бачимо, вони так розцвітають, такі малинки. У них є такі багато малинок, тільки ще рано. Якщо вони можуть... Так, якщо вони будуть червоні, потім можна буде їх їсти. Каролінка багато вже назбирала. Все, можна йти на рибалку. У нас вже є наживка. Можемо рибок ловити. Йдемо назад на спортивний майданчик. Поки вони ще не потікали, поставимо їх в ту калюшку. Будуть плавати. Хай переходить, хто перший добіжить до цього кабіна. Ага, вони грають перегони, хто перший буде на фініші. Так, хто ну, я думаю, що той буде, бо він вирвався вперед. Кароліна тішиться, бо один вже доплив до фінішу. Ось цей. Кароліна зробила йому острів.
мусить вилізти на сушу. Зараз вилізе на сам верх і буде тішитися, що він переміг. А куди він лізе, щоб його догнати? Бач, він хоче його обігнати з іншої сторони. А він не може, він спускається вниз? Ні, він не впаде. Він, бач, прилип до камня і так лізе. А ну зупини качельку. Так, щоб ви зрозуміли, Каролінка катає равлик. І йому подобається? Так. Ну добре, катай. Він ж чемпіон, мусив щось виграти, якийсь приз. Кароліна його покатає.